Доброго вечора, українець! Авторські права на YouTube або Content ID. Як з ними боротись, як використовувати якусь музику у своїх відео на YouTube і взагалі як зробити так, щоб твоє відео монетизувалося і як не отримати бан за використання чужої музики. Ну, пропоную. По-перше, що треба знати, коли якась людина создає контент, неважливо що то, музика, фотографії, кіно, ролики, то вона автоматично претендує на власність цього контенту. Тобто, якщо якась людина створила музику і залила її на спеціальний сайт по авторським правам, то її використовувати ліва людина вже не зможе. Чому? Тому що людина підтвердила, що ця музика – то її власність, і він за цю власність требує грошей. І що робити у цьому випадку? Як можна купити музику або на якийсь період отримати цю музику, щоб можна було спокійно вставляти свою музику у кожен ролик YouTube і не отримати регулярно бан або відрубку монетизації? Це зробити можна, і я вам покажу дві основні альтернативи. Перша альтернатива – це Epidemic Sound і Artlist. Це стрімінгові сервіси, ну, такі як Apple Music, Spotify, Deezer. Тобто вони пропонують свої музикальні послуги від різних авторів за певну ціну. Тільки тут вже під авторським правом і її використанням. Тобто ви цю музику можете використовувати у Instagram, у Facebook, у YouTube і на других майданчиках інтернету. І вам за це не прилетить бан за порушення авторських прав. Epidemic Sound пропонує за бібліотеку музики, зібраних від різних авторів, 13 євро на місяць. Тобто ви купуєте підписку на місяць і ви можете використовувати музику, яка є на Epidemic Sound, на різних інтернет-майданчиках. Тобто ви створюєте там аккаунт і ви можете одночасно користуватись цією музикою у YouTube, у Instagram і у других майданчиках, ви розумієте. У Artlist це те ж саме, тільки там $15. Ну, якщо індексувати, то це все єдина ціна. І Epidemic Sound вам надає безкоштовно один місяць користування при реєстрації. Прошу це врахувати. Але погодьтеся, що віддавати 13 євро або $15 на місяць за просто використання якоїсь музики, ну, наприклад, вам сподобалося там 2-3 трека на Epidemic Sound і тільки їх ви хочете використовувати, але ви потрібні кожен місяць платити. Це не дуже, так? І тому я пропоную іншу альтернативу і купити музику. На Epidemic Sound це можна зробити, але не зачесався. І на Epidemic Sound ви можете придбати цю музику, абсолютно любу, за фіксовану ціну у 100 євро. Тобто, ну, якщо вам потрібно на YouTube тільки, то ви сплачуєте 100 євро. Якщо вам потрібен бродкаст або використання у фільмах або серіалів, то це вже інша річ. І там можуть ціни сягати до 2000 євро. У Artlist цього немає, тобто ви просто використовуєте музику, яка є на Artlist, і купити її не можна. І тому я пропоную альтернативу. Тобто не купувати музику у таких мажорних авторів, а просто купити правовласність якоїсь музики такого маленького невідомого автора за нормальну ціну і причому назавжди. Ну і у Epidemic Sound можна купити назавжди, але 100 євро, ну, це 3-500 гривень. Вам це потрібно? Не потрібно. Ну добре, а де брати цю музику? Брати цю музику можна на сайті Audio Jungle. Взагалі є такий величезний сайт Envato Elements. Що це за сайт? Там ви можете купити футажі, там ви можете купити музику, аудіоефекти, плагіни для різних програм. Тобто це величезний сайт, де ви можете знайти для креаторів все, що вам заманеться. Ну і перейдемо до покупки музики. Наприклад, вам сподобалася якась музика за, там, припустимо, $15. Ви реєструєте аккаунт на Envato Elements і купуєте цю музику. Купити її можна за допомогою банківських систем Visa, MasterCard або PayPal. Русський корабль пішов на... Да-да-да-да-да, я тобі говорю. І все, у вас на аккаунті зберігається ця музика. Ви можете завантажити повний файл. І я забув про саме головне. Музика на Audio Jungle взагалі вся є у форматі WAV. Що таке WAV, якщо у кратці?
це музика без стиску, тобто це максимальна якість. І там є варігодні мікси, ну, тобто, якщо ви купуєте цілу музику, там воно розбите на деякі подкатегорії. І там також є MP3, якщо вам не потрібен WAV. Але є невеличке але. Є вірогідність отримати бан, ну, тобто відрубку монетизації на ваше відео. І що робити далі? Коли ви на Audio Jungle йдете до пісні, там є внизу посилання про те, що як запобігти Content ID. Ну, тобто, якщо ви використовуєте музику напряму, ну, тобто не під голос, як я, припустимо, робив у попередньому відео. Тобто, якщо ви будете використовувати музику напряму, без використання голоса або як фон, то вам YouTube надішле заборону на монетизацію. І тоді ви просто йдете на сайт, котрий прикріплений до вашої музики на сайті Audio Jungle конкретної, йдете, підкріплюєте ліцензію, що вам можна цією музикою користуватись, потім ви надсилаєте посилання на ваше відео, і все. У вас знімаються обмеження з монетизації або взагалі з бану відео, і ви можете спокійно використовувати цю музику. Мам надія, що так поляк поліз. Маю надію, що моя інструкція допомогла. На все добре!